Вони знають, як навчити охочих влучно поцілити у мішень. Щонеділі інструктори Центру стрілецької підготовки безоплатно навчають цивільне населення поводженню зі зброєю. У нас зброя є, це карабіни на базі АР-15 і карабіни на базі автоматів АК-7,62. Вся зброя є цивільною, не військовою. За його плечима 10 років досвіду. Інструктор на позивний «Птах» розповідає, перед першим пострілом учень повинен вивчити основи. Такі базові навички, як зарядити, приготуватися. Пристягуємо магазин, підбиваємо, насуваємо патрон у патронник, ставимо на запобіжник. Стрілок знаходиться вже в положенні готовності пострілу. Все, що по команді йому потрібно зробити, це коли звучить команда «Контакт», винести зброю, зняти запобіжника і зробити постріл. Жителька Запоріжжя Анна Серба каже, вже впевнено відчуває себе зі зброєю у руках, бо це її 10-те заняття на полігоні. Контакт. Стійка, так, вставляти магазин, тримати, правильно вкладати зброю, прицілюватися, влучати, навіть здається. Все, і кожного разу це все тренується. Анна працює у сфері IT, займається боксом, а відтепер і стрільба для неї стала невід'ємним хобі, каже жінка. На початку їй було важко, зараз бачить прогрес. Все дуже подобається, навпаки, мені здається, це не менш жіноче, ніж чоловіче. Так що так, всім дівчатам, мені здається, спробувати принаймні приїхати один раз, принаймні потрібно. На полігоні пліч-о-пліч з Анною відпрацьовує свої перші навики і її син – 19-річний Нікіта. Враження гарні, стойки, як різні стрілкові позиції, згадую, як тіло правильно держати. Все подобається. Подобається, що нові навички практикую. Загалом заняття зі стрілецької підготовки відвідали вже понад 400 цивільних, говорить інструктор центру. В подальшому планують розширити курс та навчати охочих поводженню з гладкоствольною та травматичною зброєю. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.